У Берегові після пасхальних свят активізували роботу з оновлення дорожнього покриття. За словами міського голови, стан автошляхів після зими значно погіршився, тому подекуди ямковим ремонтом не обійдеться. Ми маємо дуже велику проблему з виконанням цих завдань, бо на заході нашої держави дуже мало стало бути тих фірм, які виконують ці роботи. За словами міського голови, на початку цього року оголосили два тендери на ремонт доріг, однак на жоден із них заявок не отримали. У зв'язку з тим, що вартість асфальту подорожчував і таким чином навряд чи зможуть без перерахунку виконати ці роботи. Тим не менше, оновлення дорожнього покриття на кількох вулицях міста таки розпочали. Ця ділянка була побудована десь до цієї дороги, до містецької дороги, була побудована при кінці прошлого року, а тепер ми виконуємо далі роботи і будемо до кінця цього переулку робити в цьому році. Кошторисна вартість приблизно 3 мільйона гривень, тобто тендерна робота. Однак ремонту у місті потребують не тільки дороги. Я бачу, що декілька мостів треба капітально ремонтувати і треба знімати стару поверхню дороги і заново викладати асфальтом і не вестися на ці ямкові ремонтні справи, бо вони не оправдують себе і тримаються тільки один рік.